безпека за кордоном. Ірина Вертосу, експертка з гендерних питань. Ризик опинитися в заручниках у злодіїв. Яка динаміка у зв'язку з виїздом поза межі країни через війну? Я би сказала, що підвищилися ризики того, що людина, яка опинилася за кордоном, може потрапити в трудову експлуатацію чи в сексуальне рабство. І це пов'язано з тим, що це не осмислений часто виїзд, знаючи куди, на яку роботу, в яку компанію. З 24 лютого, з початку повномасштабного вторгнення, понад 6-8 мільйонів, дуже різні цифри подають, коли мами з дітьми просто перетинали кордон в нікуди. Я якраз була одною з такою мамою, і я була дуже перелякана, у мене була з собою 4-річна дитина, і я рухалася вперед. І тому я можу сказати, що я наражалась на дуже багато ризиків. І національне дослідження говорить про те, що з 2022 року кількість ризиків потрапляння у ці ситуації трудової експлуатації, сексуальної експлуатації набагато підвищилась, тому що кожен другий українець, українка зараз є у вразливому становищі. І це, слід зауважити, не залежить від освіти, від матеріальних статків, від статусу, який ти займав в Україні. Тому тут слід вважати, виїжджаючи за кордон, на всі ці ризики і все-таки давати собі час приймати зважене рішення. Торгівля людьми. Якого вигляду вона набуває за кордоном? Є такий момент, що часто хтось когось знає, людину, яка залучена у мережу торгівлі людей. Тобто це часто людина, яка десь уже комусь знайома. Це точно може бути не прям так, людина з вулиці, от ви там в таксі їхали, і ось він вас кудись відвіз. Скоріше за все, ні. Тобто буде якийсь оцей маячок і зв'язок з тим, кого ви знаєте. Немає конкретної професії, хто ця людина. Вона може представлятися партнер компанії, яка вас наймає. В моїй ситуації була теж дуже неприємна ситуація. Я познайомилася з людиною, яку мене рекомендувала досить така знайома подруга. І ця людина мені пропонувала різні варіанти роботи, але вона не називала компанії, а вона казала, от то мій друг, ось мій партнер, а ось тут ми з ним дуже часто робили ось таку-то роботу, а ви українка, а там він хоче відкрити якусь українську газету, і вам там буде цікаво. Тобто це абсолютно може бути будь-хто, але це точно не точні відповіді. Тобто хтось, щось, десь, якось завуальовано. І якраз оця порада ставити мільйон питань, вона цю людину відлякує, і він розуміє, що ця людина не дасть себе обманути, бо занадто багато ставить запитань. Я би сказала, в сучасному світі торгівля людьми, вона досить приваблива, тому що ми читаємо оголошення, де нам без дуже великих знань і навичків пропонують високу роботу, гнучкий графік, просто суперсприятливі умови. Але стоїть дуже велике питання, коли ти читаєш в оголошенні, що ми вам платимо супервисоку зарплату, а вам нічого не потрібно знати. Ми не перевіряємо вашу освіту, і це просто робота офіціантки, до прикладу, або робота покоївкою. Насправді це вже один із тривожних дзвінків, тому що в будь-якому світі роботодавець, який поважає людину, яка надає працю, він потрібен не тільки заохочувати такими привабливими пропозиціями, а і показувати контракт, трудову угоду на зрозумілій людині мові і пояснювати кількість годин, умови співпраці. І не ставити людину у залежність, що вона не може прийняти інше рішення, ніж тільки те, яке наполягається. А обов'язково це зворотній процес. Тобто не тільки роботодавець ставить умови, а і сама людина має право затребувати, що це за компанія, де вона зареєстрована, хто в неї працівники. Тобто, коли ми говоримо, щоб уникати ризики торгівлі і експлуатації, ми говоримо про партнерство, ми говоримо про рівні умови, ми говоримо про зрозумілу для нас ситуацію і що ми підписуємо. Коли ми говоримо, що людина опиняється в вразливій ситуації, вже в ситуації торгівлі, це значить, що людина не може самостійно приймати рішення. На неї тиснуть.
її ставлять в ситуацію, коли вона не може відмовитися, або в такій, що вона не може прийняти інакше рішення. До прикладу, в неї немає грошей. До прикладу, в неї забрали її документи, паспорти. Вона не знає, до кого звернутися по допомогу. Обмежують її сон, їжу. Залякують якимись неприємними ситуаціями щодо неї і щодо її дітей. Можуть порушити її право приватності, спекулювати і казати, що ми ваші дані викинемо в публічний простір. Часто людина може не знати, що вона перебуває у ситуації експлуатації трудової, тому що вона працює, до прикладу, її чекають, коли виплатять першу зарплату. Місяць минув, другий місяць, її обіцяють з дня на день, і тільки в якийсь момент вона розуміє, що вона працює на дуже-дуже мінімальні, гроші, які вистачає суто поїсти, а далі прийняти самостійних рішень не може. Тобто моделі і ситуацій насправді дуже багато, і часто це не так привабливо, як є в оголошенні. Як розпізнати злодіїв? Що в поведінці може бути підозрілим? Коли ми говоримо про ситуацію експлуатації, торгівлі людьми, є якісь внутрішні і зовнішні маячки. Одна із таких порад, які потім і показують ці маячки, це ставити мільйон просто запитань, 100 тисяч запитань. Так? Тому що, якщо це компанія, ви маєте мати точну її адресу. Якщо вам призначають зустріч десь в кафе, десь в приватній території, запрошують додому, це вже великий маячок, такий червоний, який, на який точно треба звертати увагу. Ще один маячок. Якщо питання ухильні, неточні, переводяться на якісь життєві історії, приватні ситуації, розповідається не про умови співпраці, не про умови зарплати, так, умови роботи, а починається все туманно напускати, переводяться на якісь особисті речі. Це великий маячок, тому що ви прийшли не дружити, ви прийшли працювати, і ви маєте розуміти, куди і з ким ви будете працювати, і який ваш формат роботи. Ще один маячок, коли не обговорюється зарплата. Це часто така дражлива тема, нас часто цьому не вчили, це досить незручно, особливо жінки, які через свою соціалізацію і виховання потрапляють в такі ситуації, ну якось воно буде, якось незручно запитати, незручно бути агресивною, але насправді, будучи за кордоном, потрібно собі спробувати набратися цієї сили, здорової агресії і ставити ці запитання, щоб не потрапити у вразливу ситуацію. Яка зарплата? За що платиться? Коли, на яких обставинах, умовах. Часто компанії або рекомендують друзі, приятелі, колеги, або про неї можна почитати в інтернеті. Зараз у нас час, який можна всі ці інформацію перевіряти. Причому я рекомендую перевіряти далі, ніж 1-2 кліки. Тому що люди, які задіяні в цій мережі експлуатації торгівлі людьми, також дбають про привабливу вивіску. Які сигнали свідчать про те, що ви потрапили в ситуацію торгівлі людьми? Ви приходите на роботу, коли вам сказали, і йдете з роботи, коли ви того не хочете, а коли вас відпускають. У вас часто забирають документи, у вас забирають ваш мобільний телефон і будь-який інший засіб зв'язку. Ви не можете вільно виходити в місто, користуватися громадським транспортом. У вас, власне, немає грошей на таксі, щоб кудись поїхати далі. Є випадок, коли забирають документи і законно, якщо людина звертається в адміністрацію країни, яка надає допомогу біженцям і переселенцям. Наприклад, у випадку Німеччини вони зобов'язані у вас вилучити документи, але ви тоді маєте мати копію, фотокопію, скани, розіслати їх всіх своїм друзям, щоб у разі втрати мобільного телефону, комп'ютера, там злетіли паролі на ваших імейлах, щоб були ці копії у тих людей, кому ви довіряєте. Куди звертатися, якщо у своїй ситуації ви побачили ознаки торгівлі людьми? Є багато різних інформаційних порталів, і зараз запустилася великий портал інформаційний, або його можна через Telegram знайти чат-бот, де можна поставити ці запитання. Вони не конкретно підв'язані до однієї країни, вони допомагають допомогою, інформацією, де в якій країні ви не перебували. В
Телеграмі можна знайти через собачку Safe Women. Тобто, в будь-якому разі, якщо ви маєте можливість дивитися це відео, подбайте про контакти людей, які ви знаєте, які вам довіряють, які знають, де ви перебуваєте, в якій країні. Намагайтеся знайти людину, якій можна довіритися. Спробуйте вийти на зв'язок з людиною, яка вам може допомогти. А навіть виходити на зв'язок з українськими родичами, близькими, які будуть через якісь маячки, які ви подаєте, контактувати з органами опіки, спробувати з'ясувати адресу. Якщо треба і ви маєте собі сили, треба кудись рухатися вперед, і ви можете втікти, спробувати прокласти цей маршрут і це здійснити. Тому є ще такі випадки, коли ви можете просити по допомогу, воно називається суто випадок, але цим можна теж користуватись, наприклад, коли є планові огляди тої чи іншої компанії, там, наприклад, на випадок перевірки дотримання пожежної безпеки. І ви бачите, що прийшла людина, яка представляє якийсь орган, і вона перевіряє пожежну безпеку, і до вас вона, в принципі, може не мати ніякого стосунку. Але ви розумієте, що ця людина представляє державний орган, ви можете до неї звернутися і сказати, я ось так опинилася, будь ласка, мені допоможіть. Це не компетенція цієї людини вам особисто допомогти, але вона може передати цю інформацію іншим структурам. І це може бути ваш шанс. Наприклад, якщо ви за кордоном оформлені як мати з дітьми, і у соцопіки може виникнути логічне запитання. Ось вони прийшли, зареєструвалися, чому діти не ходять в школу. І вони почнуть шукати, де ця людина, яка зареєстрована, і шукати, де ці діти, і тим самим вийти на вас. І якщо ви не маєте на них вихід, то фактично цей щасливий випадок може вас поєднати з людиною, яка може вам надати цю допомогу. Тому у будь-якому разі, навіть найстресовіші, найвразливіші ситуації, ваш внутрішнє почуття гідності, ваше внутрішнє відчуття, що щось відбувається з вами не так, навіть якщо ви опинились без грошей, без зв'язку і без якоїсь прямо нагальної підтримки, але ви хочете вирватися з цього кола, ви мусите знайти ці сили, знаходити ці рішення, контактувати з близькими, чесно признаватися, в якій ви ситуації опинились, і просити по допомогу. Забрали документи. Що робити? У будь-якому разі відсутність документів, навіть якщо у вас немає жодних копій оригіналу, не є підставою відмовити вам надати допомогу. Звернутися до представника держорганів, до поліції. Тобто, немає документів, так, але вашу особу можуть ідентифікувати різними шляхами. Якщо ви вже маєте офіційний статус або перебуваєте в тому, що цей статус вам нададуть, то, надаючи відповідну інформацію, вас можуть знайти в базі. Якщо ви ще не встигли оформитись і ви без документів, але ви маєте оцього представника, я не знаю, там, поліції, то людини, у них точно є якісь оці внутрішні процедури, як ідентифікувати людину і як їй надати допомогу. Не може так. Я не знаю, яка це така прям ситуація, що ви без документів і без мови, і маючи там поліцейського, і не отримаєте цю допомогу. Не питання документів, а питання, наскільки у вас вистачить внутрішніх сил виходити з цієї ситуації. Я вам бажаю, щоб у вас, по-перше, не було цих ризикових ситуацій, не було необхідності рятуватися від війни в чужій країні, але якщо ви вже опинилися в країні, щоб з вами були лише люди, яким можна довіряти, і щоб ви мали можливість безпечно повертатися додому. Слава Україні! Героям і героїням слава!